Запорізька майстриня та фотохудожниця Тетяна Аверіна створює інсталяції з вовни та уламків російських снарядів. Виходять зображення на актуальні теми – вибух на Кримському мосту або український трактор тягне ворожий танк. Це от елементи, це наповнювач касетних бомб, які у нас заборонені, і всі знають, що Росія все ж таки на територію України кидає ці запретні бомби. Вони дуже гострі, це з нашої війни все. Момент складання самої карти з нею у мене зайняв дуже багато часу. І це було не фізичне, це було емоційний стан. Коли я завершила, останню повню пришила, у мене рікою побігли сльози. 5 картин, присвячених війні в Україні, Тетяна Аверіна віддала на благодійний аукціон «Галерея Перемоги». Він проходить в інтернеті, а гроші від продажу організатори витрачають на ЗСУ. Викладається на аукціоні, люди за кордону дивляться і вибирають, ну, що їм подобається, що ні. І з початку війни вона вже зібрала 175 тисяч доларів. Оці всі картини, гільзи, там ще щось, люди купували і донатили в організацію. Було багато придбано плит, були придбані форми, взуття, усілякі медичні штуки, усілякі, я не знаю, генератори, павербанки, станції. Купували автівки теж. Нині на аукціоні за 3 роботи Аверіної вторгували більше 130 тисяч гривень. Витвір «Руський мір», наприклад, пішов за 1500 доларів. Робота була, називалась вона «Руський мір». Вона була аналог цієї роботи, яку ми бачимо. З неї все і починалося. Якби одна окрема частина була мирного життя і частина війни, яка несла розруху. Нині Тетяна Аверіна обирає сюжети для наступних картин. Ще не знає, це буде упізнаваний мем з патроном, портрет Залужного чи запорізькі пейзажі. Це творчий фронт. Я так хочеться, хоч таким ж кожний крок, яким ми от допомагаємо нашим хлопцям, все одно веде нас до перемоги. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.